Львівські трамваї та тролейбуси обладнали дезінфекторами для рук. Вони розміщені всередині вагонів і при потребі скористатись ними зможе кожен пасажир. На сьогоднішній день вже встановлено в трамваях та тролейбусах більше ніж 200 дезінфекторів. В кожному вагоні трамваї або тролейбусі знаходиться один дезінфектор. Будемо слідкувати також за тим, щоб вони були наповнені, регулювати це питання, збільшувати кількість при потребі, якщо буде така можливість та потреби. ЛКП «Львівелектротранс» закликає, щоб на час карантину мешканці користувалися електронним способом оплати проїзду, адже таким чином вдасться мінімізувати контакти пасажирів та водіїв.